Наближається День захисника України, який співпадає з 80-річчям утворення Української повстанської армії. Але перед тим було жахливе 24 лютого повномасштабне вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну. Війна в одну мить пошматувала у криваве клоччя наші плани, мрії, ілюзії. І в один день нас зшила суровою ниткою прямо через рану, що пульсувала стражданням і гнівом. Війна зшила нас без наркозу, зшила назавжди. Сьогодні ми пишаємося державою, яку намагається вбити. 231 день щодня жорстоко, за безперервність життя країни ми продовжуємо платити жахливо високу ціну обірваними життями людей. Ми вибрали шлях вистояти, щоб відбутися. Відбутися як повноважна держава без умовностей і застережень. 24 лютого Україна стала соборною. Розчин для фундаменту єдності був замішаний на крові полеглих уже першого ранку від Галичини і Волині до Донбасу і Таврії. Війна не закінчиться завтра, але очевидно, що виграти її ворогу не під силу. Наша перемога – питання часу та ціни. І впевненості в цьому додають славні традиції національно-визвольної боротьби українського народу, героїзму і самопожертви його синів і дочок. Нагадаю, що Україна – одна з центральних арен обох світових воєн. Розділена між супротивними імперіями, наша земля опинилася в епіцентрі масштабного протистояння 1914-18 років та 20 років по тому, в 39-45. Позбавлені власної держави, українці змушені були воювати за чужі для них інтереси і навіть убивати інших українців, одягнених в однострій іншої імперії. Зачароване коло, на яке, здавалося, були приречені мільйони українців, вдалося таки розірвати. Близько 100 тисяч молодих хлопців та дівчат кинули виклик обом головним учасникам Другої світової, обом тоталітарним режимам – нацистському та комуністичному. Вони стали воїнами Української повстанської армії. Це військове формування – було не найбільшим серед тих, що зійшлися у смертельному герці на українській землі, але найважливіше, адже УПА була єдиною армією у Другій світовій війні, що її створили самі українці. Не лише без будь-якої допомоги інших її учасників, але й всупереч їм УПА стала відповіддю нескореного народу. Несподіваною відповіддю для тих, хто вважав українців рабами та недолюдьми, чи був певен, що остаточно переламав їм хребет репресіями та голодомором. УПА була єдиною армією, яка ставила своїм завданням захист українців. Її вояки справді виконали його, попри кількісну перевагу ворогів. Масова підтримка УПА українцями змусила обох окупантів, нацистів та комуністів не лише відмовитися від частини своїх планів щодо використання місцевого населення, але й вдатися до лукавої пропаганди, подаючи себе справжніми його захисниками. Від самого початку, я звертаю вашу увагу, повстанська армія проголосила головною метою створення незалежної української держави. Ця мета суперечила планам усіх інших учасників війни, але її безкомпромісне відстоювання повстанцями перетворило їхню армію в окремий український чинник у Другій світовій. Український визвольний рух став суб'єктом міжнародної політики,
рахуватися з яким змушені були всі учасники війни. Для більшості українців, що були солдатами в інших арміях, війна закінчилася або в травні 45-го після припинення бойових дій в Європі, або кількома місяцями пізніше, після капітуляції Японії у вересні. Але не для воїнів УПА. Їхня боротьба з комуністичним тоталітарним режимом тривала ще понад 10 років. Історія УПА – це історія, яку однаково завзято обріхували її супротивники під час війни. Історія, яка досі в епіцентрі інформаційного протистояння. Представити вояків УПА як зрадників свого народу та злочинців і нині важливо для тих, хто не бачить Україну вільною та сильною в майбутньому. Адже історія українських повстанців показує, якою рішучою може бути відповідь українців на зазіхання на їхню свободу. Доведений до відчаю різними окупантами, український народ взявся за зброю, щоб захистити себе. Тисячі юнаків і дівчат кидали своє звичне буденне життя і, так би мовити, йшли до лісу захищати Україну. У цьому слові для них злилися їхня рідна хата, село, весь край, врешті мрія про життя у вільній незалежній державі. 100 тисяч вояків УПА, сотні тисяч тих, які забезпечували їхню боротьбу, мільйони тих, хто їм співчував та підтримував – це те, що було. Те, що почалося 80 років тому у Волинських лісах. Чому День УПА святкуємо 14 жовтня? Чому з'явився слоган «УПА народилася 14 жовтня»? Скажу так. Жодна армія не народжується в один день. І будь-які так звані дні створення армії – це те, що робиться вже ретроспективно. Просто призначається певний день. 14 жовтня вважається днем створення УПА з 47-го року. Уже на той момент УПА діяла 5 років. Відповідне рішення ухвалила Українська головна визвольна рада – це підпільний парламент. Чому саме 14 жовтня? Тому що, по-перше, історично, справді, у кінці 42-го розпочинається розгортання збройних відділів, які потім перетворюються на рубежі 42-43 років на українську повстанську армію. Тоді починається антинацистська боротьба. Сама дата 14 жовтня символічна. 14 жовтня, це свято Покрови. А Покрова із часів козацтва вважається покровителькою українського війська. Керівництво УПА бажало описати свою боротьбу в ланцюжок боротьби українців за незалежність. До певної міри можна сказати, що ми продовжили те, тому що вже кілька років, 14 жовтня, стало днем захисника України. І в цей день ми згадуємо і сучасних захисників, і захисниць, і колишніх. Звитяга і жертовність УПА надихають нинішнє покоління українців, які мужньо боронять батьківщину у повномасштабній війні з російськими загарбниками. Історія УПА містить мобілізаційний потенціал, який слід використати у війні з Росією. В одній із повстанських пісень є такі слова: «Гей, на півночі, на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода». Тому я хочу коротко зупинитись на причинах і передоднях виникнення УПА на Волині, а також чому Волинський край став для неї колискою. Весна 1942 року ознаменувалась активізацією українських націоналістів на Волині та Південному Поліссі,
які в структурі повстанської території були окремою одиницею під назвою Північно-Західні українські землі – БЗУС. Тому не дивно, що вже з 20 березня 42-го в усіх німецьких повідомленнях про події з радянських окупованих територій було запроваджено окрему рубрику «Український рух опору». При цьому, як випливало з повідомлення від 10 квітня того ж року, цитую, найактивніша, найзначніша група – це рух Бандери. Він перетворився у переважно ворожу по відношенню до німців нелегальну організацію. 18 березня 42-го знову до Берліна надійшла інформація про зростання впливу УНБ серед місцевого українського населення. Знову цитую. Група Бандери, як і раніше, є найрадикальнішим українським рухом за самостійність. Найбільш вираженою групою Бандери є ворожість по відношенню до німців. Уже багато разів вони говорили про необхідність викинути німців з України. Згадайте, до речі, ці твердження німецьких окупантів і тоді, коли я буду говорити, що колишні радянські, а тепер і нинішні російські пропагандисти твердили і твердять, що УПА створили німці. І що німці, і що упівці – це колаборанти. Я хочу сказати, що нацистські спецслужби зафіксували також, що пізньої весни 42-го УНБ приступила до формування збройних відділів. У наступні місяці німецькі джерела повідомляли, що Бандерівська УН значною мірою контролювала сільське населення Волині і Полісся, місцеву українську поліцію, організувала численні напади з метою заготівлі продуктів харчування, здійснила низку вибухів на залізниці. Надзвичайно складне становище на цих теренах значною мірою радикалізувало місцевих функціонерів ОУНБ, які усе наполегливіше вимагали від її центрального проводу розгорнути масову партизанську війну проти німецьких окупантів, що розглядалася як початок загальнонаціонального повстання. Один з них, Лаврів, згадував, цитую, «На Волині рядові ОУНівці не змогли знайти відповіді на питання». Чому мовчить центральний провід? Де той провід? Чому нема вказівки на антинімецьку партизанку? Усвідомивши, що тогочасні обставини вимагали швидкої реакції на події, а курс на накопичення сил і підготовку загального повстання себе не виправдав, бандерівські очільники на Волині і Поліссі поставили перед собою завдання – розбудовувати партизанські відділи як основу майбутньої повстанської армії. Перші кроки на шляху розгортання зазначених структур були зроблені ними у жовтні-грудні 42-го, а до кінця лютого наступного, тобто протягом 5 місяців, були сформовані стаціонарні партизанські відділи націоналістів, які очолили член краєвого проводу ООН, колишній офіцер війська польського Сергій Качинський та військовий референт Сарненського окружного проводу Григорій Перегійняк. Підтвердженням того, що до початку лютого 43-го тут уже діяло кілька партизанських відділів, стало рішення керівника організації, керівника ОУН на північно-західних українських землях Дмитра Тлячківського, Клима Савура, від 3 лютого про призначення Качинського командувачем усіма військово-партизанськими частинами на Поліссі. Координував військову діяльність на території Волині та Полісся військовий референт Бандерівської ОУН Василь Івахів, псевдосон Сонар. Так от, один із його соратників Василь Сидор згадував, цитую, «Теренем, де виникли і зародились перші самооборонні відділи УПА, був прямокутник уздовж бувшого політично-адміністративного українсько-білоруського сторону Москвою кордону між Прип'яттю та залізницею Ковель-Сарни-Олевськ і між Бугом і бувшим совєтсько-польським кордоном», згадував він. «Тут, в пралісах, болотах і пісках, серед озер, багон і очеретів,
повних дикого звіра і птаства, у гирлах Турії, Стоходу, Стира, Горені і Случа, довкола рідких бідних сіл прийняли поліщуки перші бої і вогненний хрест від німців і більшовиків різночасно. Гартовані суворою природою і нуждою, поліщуки вказали одразу цей свій гарт духа і бойову стійкість, які вже їх не покидало. Звертаю вашу увагу на те, що на рішення волинських бандерівців перейшли до антинімецької війни, партизанської війни, всупереч позиції центрального проводу УН, міг вплинути також і той факт, що в серпні-жовтні 42-го відбувся успішний наступ гітлерівців на Кавказ і Сталінград. На перший погляд здавалося, що вони прорвуться найближчим часом до Бакинської нафти, перетнуть водну артерію Волги, змусивши СССР капітулювати. Відтак перед ОУН Бандерівською поставило питання, якщо не починати партизанську війну проти окупантів зараз, то коли? Тоді, коли німці вивільнять із фронту свої війська і розчавлять переважаючими силами будь-який спротив? Потрібно зазначити, що центральний провід Бандерівський і ОУН відставав від розмаху повстанського руху на місцях і продовжував триматися за застарілу теорію про недоцільність і шкідливість партизанської боротьби. Тогочасний її керівник Микола Лебедь боявся перетворення партизанського руху на отаманщину і остерігався швидкої його ліквідації з боку окупантів. А тому відкидав пропозиції Волинського проводу негайно розпочати формування збройних підрозділів. Усуджуючи окупаційну політику нацистської Німеччини щодо українців, очільники Бандерівської ОУН разом з тим відсували тоді збройний спротив загарників, як вони казали, до слушного часу, який, на їх думку, ще не настав. А поки що закликали розгортати антигітлерівську, антикомуністичну пропаганду, накопичувати сили, готувати план повномасштабного повстання, одним словом, тримати зброю при нозі. Таку позицію жителі Волині і Полісся зустріли несхвально, оскільки вона закликала до спокою в умовах розгулу злочинів окупаційного режиму. Люди, змордовані репресіями, голодом, постійним страхом смерті, були готові до застосування радикальних дій і тільки чекали силу, здатну організувати їх для захисту власних оселі життя. Тому офіційна позиція Бандерівської ОУН жителям краю була незрозумілою і неочікуваною. Важливу роль у пришвидшенні розгортання масового партизанського руху відіграли рішення жовтневої та грудневої 42-го року військових конференцій ОУН-Б. Так, на жовтневій конференції згадуваний мною Івахів наголосив, цитую, «Вже давно назріла потреба для захисту. Давайте створимо повстанську армію. Волиняки й поліщуки створюють відділи самооборони, власну січ. Невже не можемо взяти їх під свою опіку?» Доволі категорично він заявив. На випадок негативного ставлення лідерів центрального проводу до його пропозиції, Волинь відмовиться підпорядкуватися центральному проводу. Існував ще один важливий фактор – геополітичний, що передбачав наявність у самостійницького підпілля потужних збройних сил. Вони необхідні були для контролю над певною територією, впливу на воєнну ситуацію, а відтак в разі появи британських і американських військ у сусідніх з країною державах, а така можливість не виключалася, змусити Лондон і Вашингтон рахуватися з українським визвольним рухом. Нам, до речі, теж після 24 лютого 2-3 дні давали і буде повна капітуляція.
А коли побачили, що ми захищаємо свою вітчизну, що ми готові, скажімо, боронитися, тоді вже західні держави, той же Вашингтон, той же Лондон, почали по-іншому дивитись на Україну і допомагати їй, ви це знаєте. Так отже, на випадок вже повернення більшовиків, міцна підпільна армія, міркували бандерівці, могла стати детонатором загальнонаціонального повстання в ослабленому війною СССР. Оскільки саме таким сподівалися бачити його у унівці, ослабленим із серйозними соціальними та національними протиріччями, з революційною ситуацією та в протистоянні з колишніми союзниками по антигітлерській коаліції. Отже, за будь-якого перебігу подій лише наявність власних збройних сил давала шанс націоналістичному підпіллю продовжити боротьбу за незалежність. Не варто скидати з рахунку і те, що маючи у своєму розпорядженні підпільну армію, можна було на всіх парах включити цю збройну боротьбу з німецькими окупантами і тим самим, так би мовити, заслужити право голосу у повоєнній Європі. Власні збройні сили перешкодили поширенню на найбільші лісисті території України радянського партизанського руху, що розправив плечі з початком загального наступу Червоної армії на фронті. У зв'язку з вище наведеним виникає закономірне питання. Чому саме наша Волинь стала місцем народження УПА? Спробую вказати на декілька причин. По-перше, це вигідні географічні умови. Тут розміщувалися значні лісові масиви. Так, наприклад, один із чільних діячів повстанського руху на Волині Юрко Омелько, так він говорив. Північна Волинь в цьому відношенні була в кращому становищі, знаходячись далі від таких військових і адміністративних центрів, як Рівне, Дубно, Володимир, Коваль. На півночі нас охороняли масиви лісів, болота, бездоріжжя, малозаселені простори. Там легше було законспірувати збройні відділи, які чисельно зростали. Жорстока озвірілість німців, уставлені до українського населення, викликала свідомість, що тільки зброєю можна боронитись від напасників. По-друге, це сприятливий політичний клімат. Місцева підпільна мережа нараховувала на Волині кілька тисяч членів, а її жителі відзначалися високим рівнем національної свідомості, мали навики партизанської боротьби. Адже саме на Волині ще в 37-му році з ініціативи військового референта ОУН Василя Сидора були створені повстансько-бойові відділи «Вовки» з найкращих бойовиків ОУН. Коли під час так званого визвольного походу Червоної армії на західноукраїнські землі 39-го, частина поліських вояків, переважно мешканців Волині, розійшлися по домівках. У 41-му Тарас Боровець, або отаман Бульба, як він собі назвав, зв'язався з групою вовків, аби відродити Поліську Січ. Під час німецької окупації він створив на Поліссі військове формування Українська повстанська армія Півдні Поліська Січ, це серпень-листопад 41-го, а в 42-му, перебуваючи на нелегальному становищі поблизу села Бистричі Березнівського району, сформував партизанський загін під назвою УПА і розпочав антинімецьку боротьбу. Третій чинник, чому саме на Волині? Окупаційний режим на Волині відзначався особливою жорстокістю. Кривавий терор, в тому числі фізичне знищення місцевого населення та його грабунок, набули систематичного характеру. Наведу лише один приклад. 23 вересня 42-го року німецькі загарбники оточили село Куртеліси на Ратнівщині подвійним кільцем. Жителів зігнали до церкви, у приміщення бувшої школи та кількох сусідніх будинків, після чого всі були розстріляні,
а село спалено. Загинуло 2892 особи, згоріло 715 хат. Разом з Костелісами окупанти знищили і низку інших навколишніх сіл. Тому не дивно, що кінець того 42-го, а особливо 43-й, став початком масового руху волинського селянства, спрямованого на боротьбу проти німців. По-четверте, стратегічна мета радянського керівництва, організація партизанського руху в західних областях УССР, зокрема на Волині, почала реалізовуватися на рубежі 42-43-го, і це не залишилося непоміченим оунівськими діячами. Так, на Рівенщині відтоді діяли розвідувально-диверсійні загони переможці Бринського, мисливці Прокоп'юка та загін Бринського, дяді Петі. У лютому 43-го перекинутий на Полісся генерал Бегма створює Ровенський партизанський штаб, і радянські партизани опановують значні лісисті території Західного Полісся. Своїм головним завданням в регіоні вони вважали диверсії на залізниці Брест, Ковель, Сарни, Київ і розвідку та боротьбу проти українських націоналістичних сил. Отже, радянські паралімітарні підрозділи випередили бандерівську ОУН в організації та розгортанні партизанського руху на Волині. На випадок зволікання антинімецького виступу населення Волині та Полісся могло підтримати червону партизанку, а це потягнуло б за собою звуження соціальної бази визвольного руху, втрату контролю над великими лісовими масивами. Це добре розуміли місцеві бандерівці. П'ятий аргумент, чому саме на Волині виникло. В ім'я досягнення головної мети відновлення територіальної цілісності держави в межах кордонів, що існувало до вересня 39-го року, польський еміграційний уряд приступив до розбудови на західноукраїнських землях збройних структур, які з лютого 42-го починають реорганізовуватися у партизанську армію Крайову. Незважаючи на різні підходи у справі розв'язання українського питання, жодна польська політична партія, повторюю, жодна, чи структурна одиниця підпілля, не розглядала можливості втрати Польщею Західної України. Своєю чергою бандерівська ОУН розробляла плани по встановленню контролю над західноукраїнськими землями. Представники її бандерівського відламу добре розуміли, для цього потрібно створити власні збройні сили, аби поляки не змогли ще раз окупувати Волинь і Галичину після завершення бойових дій на європейському континенті, як це вони зробили в 1918-20 роках. Як бачимо, у розглядуваний період на території Волині і Полісся розгорталася конкурентна боротьба чотирьох підпільних партизанських рухів – Бульбівського, Бандерівського, Радянського і Польського. Я хочу сказати, що, до речі, активізацію ОУНівців одразу зафіксувала радянська розвідка – уже 7 січня 43-го керівник українського штабу партизанського руху Строкач повідомляв в Політбюро ЦК Компартії більшовиків України. Зверніть увагу на його слова, цитую: «В окремих місцевостях українські націоналісти створюють свої нелегальні організації для боротьби з німецькими окупантами під гаслом за самостійну Україну без німців, передбачаючи серйозну загрозу з боку ОУНівців і відчуваючи їх неприязнь до себе, німецько-фашистська влада почала репресії проти ОУНівців і в першу чергу проти прихильників Бандери». Знаєте, чому я звертав вашу увагу на ці слова? Бо після війни ці слова відразу були забуті
і аж до кінця існування СССР, і сьогодні, як я вже говорив, в Росії сьогодні, безсоромно стверджують, що УПА була створена німцями, і що уунівці і упівці – це колаборанти. Протягом березня 43-го найзапекліші сутички з нацистами УПА мало на Лучині, Ковальщині, Горохівщині, Рівненщині, Кременеччині, Костопільщині, Сарненщині, Славутських лісах. Повстанці аж 5 разів захоплювали районні центри. До кінця березня 43-го український повстанський рух уже цілковито домінував в окремих районах Волині. Зокрема, Костопільський район, можливо, є слухачів, студенти, які з тих районів, з Хрестового району, як і з інших районів, то їм цікаво послухати про їхній край. Можливо, в їх родоводі є і повстанці, то вам теж цікаво це знати. Це цікаво і шанувати. Тобто, уже повторюю, Костопільський район був під контролем УПА на 95%, за винятком 4 польських поселень. У районі діяла створена повстанцями підпільна українська адміністрація. Занепокоєний складним становищем окупаційної влади на Волині і Полісся 5 травня 43-го з робочим візитом прибув міністр окупованих територій Сходу Альфред Розенберг. На нараді в Рівному йому доповіли, що, цитую, послухайте, українські націоналісти завдають більше труднощів, ніж більшовицькі банди. То хто вносив вклад в Гомічі? Із німецьких звітів за червень 43-го дізнаємо, що, знову цитую, велика українська банда захопила, ну так вони називали партизанів українські банди, захопила доволі добре захищені військові склади в Шепетівці, що міста Горохів і Острог наш рідний з усіх боків оточені великими групами банд. Зацікавлена в розгортанні масового партизанського руху, бандерівська ООН шукала собі союзників серед інших українських національних сил, що займали державницьку платформу та мали певний вплив серед населення. Так, активізуючи боротьбу з німецькими окупантами, формуючи військові підрозділи, бандерівці повинні були рахуватися з прихильним ставленням місцевого населення до бульбівців. Як випливає зі спогадів діяча Мельниківської ООН Максима Скорубського, цитую, «Бульба був уже тоді дуже відомий. З Бульбою мали зв'язок обидві ООН. ООН Мельника дружньо з ним співпрацювала ще від 41-го року. Бандерівці трактували його як майбутнього конкурента, але тим часом висилали до нього своїх людей на партизанський вишкіл». Ну, велися переговори з Тарасом Бульбою Боровцем. Чи не єдиним результатом перемовин стала угода про спільну назву УПА, що було підтверджено відповідним наказом 15 квітня 43-го року. Отже, саме тоді військові відділи Бандерівської ООН формально ту назву отримали. Уже в першому відомому на даний час документі головної команди УПА від дозвіду українців від 20 травня зазначало, цитую, «І один імперіалізм більшовицької Москви, а другий гітлерівської Німеччини несуть нашому народові ярмо, знищення руїну і загладу. Український народ висилає в боротьбу за українську самостійну соборну державу перші лави бійців українську повстанчу армію, яка об'єднує під одною командою усіх чесних українців, що готові в потребі віддати свій труд, своє вміння, своє майно, свою кров і своє життя на здобуття незалежної України. Очевидно, наприкінці травня 43-го командуючий Волинською армією Клим Савур Дмитро Клячківський віддав розпорядження про насильне об'єднання під своїм командуванням відділів, створених і мельниківцями, і Тарасом Боровцем.
До середини липня того ж року майже всі українські партизанські формування були влиті до УПА Клима Савура. Незначні залишки своїх відділів Тарас Бульба перейменував на Українську народну революційну армію, яка проіснувала лише до жовтня 43-го, коли отаман остаточно розпустив своїх козаків. Хочу звернути увагу. Скажіть, будь ласка, ось це, що була УПА, їм кошти якісь платили за їхні військові дії, чи це було все добровольно і благодійно? Хочу звернути увагу на певне. Коли ми говоримо про УПА, це не означає, що це була бандерівська армія. Насправді армія була значно ширша. До неї війшли, як я сказав, і частина бульбівців, і частина мельниківців, і частина представників інших політичних течій. Але абсолютною більшістю тих, хто влився в УПА, були звичайні сільські жителі конкретної місцевості, де поблизу діяли відділи УПА. У повстанці їх штовхала жорстока окупаційна політика німців. Знову повторюся, радянська теза, а тепер і російська, про те, що нібито УПА створили німці, абсолютно брехлива. Чому? Крім того, що я сказав, та хоча б тому, що УПА почала творитися, як я сказав, на рубежі 42-43 років, коли фактично всю територію України окупували німці. УПА стала якраз реакцією на німецьку окупаційну систему. Так, вона потім продовжила боротьбу і проти радянської влади, але починалася саме як антинімецька відповідь. Далі. Особливість Української повстанської армії полягає в тому, що її на початку створювали за зразками регулярних армій. Отже, створювалося і головне командування, і головний військовий штаб, оперативні штаби, були звання і нагороди. В умовах Другої світової війни розгорнути УПА як регулярну армію повною мірою не було можливості. Через це вона стала гібридом регулярної і партизанської армії. Але не була повністю партизанською, тому що остання партизанська – це армія, яка має тил, так звану велику землю, країну, яка її забезпечує, і є частиною регулярної армії, що бореться на основному фронті. Натомість УПА не мала якоїсь так званої великої землі. Вона будувалася лише на тих ресурсах, які надавало українське населення. Через це дарма, що УПА використовувала партизанську тактику, армія була особлива. Власне, це слово «повстанська армія» найкраще висвітлює її особливість, тому що повстанці черпали ресурси лише з тієї території, на якій безпосередньо діяли, не отримуючи додаткової допомоги. І головне, саме командування УПА, а також політичний провід, яким була і Українська головна визвольна рада, визначали політичну стратегію. Структурованість і зорганізованість були реакцією чи аналізом досвіду 1920-х років. Нагадаю, у 1920-ті теж був активний повстанський рух, особливо в Центральній і Південній Україні. Але на відміну від УПА, він не мав єдиного командування, не мав єдиної стратегічної лінії, координувався лише на низовому рівні. Відтак було дуже багато енергії було витратили на взаємні поборювання аж до вбивств. Це, до речі, ще одна причина, яка штовхала бандерівців на радикальні кроки щодо об'єднання всіх під єдиним командуванням. Саме досвід отаманської боротьби, яка не мала єдиної структури, показав, що попри величезну народну енергію, така боротьба швидко вичерпується. Так от бандерівцям вдалося перевести народний вибух у чіткі рамки. Відтак їх боротьба тривала понад 10 років після Другої світової війни. Дотепер вважалося, що останній бій відбувся 12 квітня 60-го,
Тепер знаходимо матеріали, які говорять про бій 67-го. Були повстанці, які ховалися протягом 70-х, 80-х років. До речі, в минулому році я в наших наукових записках історії історії опублікував статтю про повернення з місць ув'язнення з таборів колишніх учасників українського повстанського руху. Їхню організаційну діяльність по відновленню, скажімо, по відновленню, це дуже матеріали, які були винятково на матеріалах архівних Служби безпеки України. Хто цікавиться, то може у нас збірник 32-33 номери познайомитися. Я хочу сказати, що за УПА вела цю боротьбу жорстоко, масштабно і безкомпромісно. Безкомпромісно. За найбільш повними у вітчизняній історіографії підрахунками українського дослідника, до речі, Денищука, УПА та збройні відділи ОУНБ в 42-44 провели 2526 антинімецьких акцій, в ході яких загинуло 12427 німців та їхніх союзників. 2047 було поранено, 2448 захоплено у полон. Повстанці, своєю чергою, втратили в боротьбі з німецькими окупантами 2251 побратима убитими, 475 пораненими, 536 полоненими. Виходячи із зазначеного вище, на наш погляд, цілком закономірно було б визнати, що ОУН і УПА зайняли свою почесну сходинку в ієрархії борців за свободу України та звільнення її від німецького рабства. Цікаво, що волинський підрозділ «Богун» Півпівніч на 79% складався із селян і на 16% з робітників, професійних військових – 0,3%. Три четверті повстанців мали вік від 18 до 28 років. УПА була справді робітничо-селянською армією. Наведена статистика вкотре цілком спростовує абсурдне твердження радянських публіцистів і вчених про так званий буржуазний характер повстанської армії. УПА, знаєте, була більш робітничою і селянською, ніж радянські партизани. УПА формувалася за територіальним принципом, і більшість вояків служили в рідних краях. Водночас доволі значний відсоток немісцевого вояцтва засвідчує, УПА мала тенденцію до перетворення на всеукраїнську збройну силу, а й в її програмні цілі та ідеї були близькими і зрозумілими для українців у різних із різних регіонів республіки та споза меж республіки. І ще акцентую вашу увагу на вік немісцевих повстанців, тобто Східної, Центральної України. Хочу сказати, що адже радянська пропаганда стверджувала, що з Центральної та Східної України до, як вона казала, банд УПА вступали колишні куркулі, ті, хто мав образу на радянську владу, петлюрівські недобитки тощо. І з цих звинувачень випливає, що немісцеві вояки УПА здебільшого мали би бути народженими ще наприкінці 19-го або на початку 20-го століття, щоб встигнути побувати і петлюрівськими недобитками, або куркулями. Статистичні дані ж дають цілком інакше. Найбільшу, як я вже сказав, вікову категорію в обох частинах повстанців, місцевих і немісцевих, становила молодь. В 44-му році їм було 18-28 років. Отже, нав'язувані багаторічною радянською пропагандою стереотипи про петлюрівських недобитків і колишніх куркулів не підтверджені статистикою. Якщо вести мову про немісцевих борців, то абсолютна більшість із них світоглядно сформувалася в роки більшовицької влади, навчалася в радянських школах, належала до відповідних молодіжних комуністичних організацій.
І ще хочу наголосити на одному дуже важливому і водночас недостатньо дослідженому аспекті. Для українського підпільно-повстанського руху насамперед 40-х-50-х років була характерна широка участь жінок, із залученням яких, звертаю вашу увагу, цей повстансько-підпільний рух дійсно став масовим. Радикальна зміна сталася на межі 44-45 років. Оскільки чоловіки були першою мішенню радянської мобілізації і радянських репресій, УПА перейшла до радикальної зміни тактики від чоловічого до жіночого вербування. Ще, до речі, раніше, протягом 43-44 у загальній підпільній мережі навіть існувала окрема жіноча сітка, ліквідована з приходом більшовиків. Окремі ділянки повстанської діяльності трималися передовсім на жінках. Вони були чудовими кур'єрами та зв'язковими, пропагандистами, становили більшість медичного персоналу, що опікувався пораненими, були незамінними працівниками в підпільних друкарнях, вдало виконували функції розвідників та інформатів Служби безпеки ООН. Їх залучали до воєнних операцій. Існували навіть підпільні загони, що складалися переважно або тільки з молодих жінок. Фемінізація повстанського руху мала свій зворотній зв'язок. Молоді жінки ставали особливою мішенню радянського терору. І з появою радянських партизанів на Волині розпочалось поступове наростання їхнього протиборства з українськими повстанцями. За підрахунками Андрія Сухих, це, до речі, в минулому наш студент-історик, наш аспірант, а тепер кандидат історичних наук, так за його підрахунками, він з дисертації, із травня 42-го до кінця квітня 44-го відбулося щонайменше 499 збройних сутичок між протиборчими сторонами, між радянською партизанкою і українською, повстансько-підпільним рухом. Після вигнання німецьких загарбників із Волині сталінський режим активізував боротьбу з національно-визвольним рухом і місцевими жителями, котрі його підтримували. Найбільше зіткнення загонів УПА з радянськими внутрішніми військами мало місце у квітні 44-го в районі села Гурби Рівненської області. Вперта боротьба українських націоналістів тривала ще 10 років після завершення війни. Але перші два роки протистояння 44-45 були чи не найкривавішими. Хочу сказати, що визначити кількісний склад УПА досить проблематично. За підрахунками відомого українського історика Івана Петриляка, я з 10-ї години брав участь у всеукраїнській конференції в Франківську, теж до 80-річчя УПА, з іншою темою, правда, виступав. І Іван Георгійович Петриляк теж виступав якраз. Виступав знаний український історик, декан історичного факультету Київського університету Шевченка. До речі, зараз в лавах Збройних сил України відстоює її честь і свободу. Ну, він записав був свій виступ. Так от, за його підрахунками, особовий склад УПА з кінця 43-го і до середини 45-го міг коливатися в межах 14-23 тисяч осіб із кількісною перевагою повстанських підрозділів у різних регіонах у різний період. Не менше людей брало активну участь у збройному підпіллі ОУН та інших ланках підпільної мережі. Можна лише гіпотетично припускати, скільки усього мешканців України пройшло через збройні підпілля ОУН і лави УПА. Як випливає з останньої книги відомого українського історика і політичного діяча Володимира В'ятровича, він написав книжку, до якої нотатки з кухні переписування історії, видані цього року. Коли ми говоримо про УПА, пише він, то говоримо близько про близько 100 тисяч вояків, які пройшли через неї за весь період.
Можливо, трохи більше. Правда, Вікіпедія пише про 400 тисяч. Але вояки УПА – це ті, що кинули будь-яку роботу, будь-яке цивільне легальне життя, взяли до рук зброю, пішли в ліс і займалися тільки тим, що воювали. Для того, щоб вони могли там тим займатися, мало бути ще більша кількість людей, які їх забезпечували харчами, інформацією, одягом, ліками і так далі. За участь, за співпрацю з УПА радянським режимом репресовано близько 500 тисяч. Ми один раз бесідували із Куком, який, до речі, приїжджав з яким на конференції, так вони розуміли, що добігає кінця героїчний період підпільної визвольної боротьби, що вони відчували, що не буде переможного кінця війни, який присвятило життя їхнє покоління, але вірили, жертва цілого покоління не буде марною, а пам'ять про повстанців змінить українців. Їх смерть життя розбудить у народі. Такий напис робили на могилах загиблих. І так сталося. Совєти, попри те, що зуміли ліквідувати підпілля, так і не спромоглися знищити пам'ять про героїчну боротьбу УПА. Вона жила в часи СССР як елемент андеграундної і родинної культури на заході України в піснях, історіях, анекдотах. Вона хлинула назовні, коли почав валитися Союз. Ця пам'ять стала одним із чинників його падіння. Так, сотні тисяч українських повстанців та їх помічників убито, заарештовано. Але вони перемогли. Ми тепер живемо в незалежній Україні. І я хотів би звернути вашу увагу, що саме з такої перспективи треба дивитися на нашу українську історію. Підкреслюю, треба бачити в ній перемоги і переможців. І бути впевненими, що і нинішню війну ми переможемо. Я хочу підкреслити, що в Острозькій академії свято шанують і плекають традиції УНИ УПА. Грунтовно вивчають та досліджують історію їхньої діяльності. Навіть сьогоднішня зустріч з нами – це яскравий доказ того. До речі, свідченням того є й інше. Зокрема, те, що в аспірантурі при кафедрі історії за останні 18 років написані і успішно захищені 12 кандидатських дисертацій, присвячених або безпосередньо УНИ УПА, або в цілому самостійницькому русі, де також іде про них мова. Причому 10 з цих 12 дисертантів були студентами нашої академії. До речі, їхні дисертації виросли із студентських наукових робіт, з курсових, магістерських, а тому я закликаю брати вас участь у науковій роботі, у конкурсах, дуже відповідально ставитися, скажімо, до пошуку джерел, і вийде вас робота, яка буде мати колосальні перспективи до дисертаційних робіт. 80 років тому в одній з повстанських пісень її невідомий творець написав такі душевні слова: «А ти, славна Україно, не забудь за мене». Шануючи, досліджуючи і враховуючи історичний досвід УПА у нинішніх умовах, ви і ми, студенти і викладачі Острозької академії, можемо з чистою совістю відповісти цьому безіменному герою. Ми не забудемо вас. Ми усвідомлюємо, що Україна без УПА, без підпільників і повстанців, які стримували нацистський та сталінський терор, а згодом розвалили імперію УПА, бо там ГУЛАГу, перепрошую, імперію ГУЛАГу, бо там були упівці колишні засланні, без дисидентів,
які від них підхопили естафету боротьби за незалежність. Без масового національно-демократичного руху кінця 1980-х, початку 90-х, без Шухевича, Стуса, Чорновола, така Україна була б лише тимчасовою країною. Без пам'яті про повстанців 1940-х років до наших днів не дожила би пам'ять про повстанців 1920-х, про Холодний Яр та спротив напередодні Голодомору. Ми б мали лише довгу історію покори нашого народу. Точніше, не мали б ні історії, ні народу. Тому тим, хто заважає демократична, сильна, незалежна Україна, так важливо знищити історію УПА, розірвати неперервний ланцюг боротьби українців за свободу. Адже нам доводиться продовжувати ту саму боротьбу, в якій брали участь бійці УПА. Це боротьбу за свободу. Супроти того ж ворога сьогодні, російського імперіалізму, тоді одягнутого в совєтську гімнастерку, нині в уніформу Збройних сил Російської Федерації. І нам сьогодні корисним є, можливо, не стільки практичний досвід УПА, адже ця армія вела війну повстансько-підпільними методами, придатними нині хіба що, нині для тимчасово окупованих теренах. А для нас того досвіду ключове – це здатність вояків чинити опір у навіть, здавалося б, небезнадійних умов. Знаєте, звернення, про яке ми всі знаємо, звернення незламних оборонців Азовсталі звучали дуже подібно до слів людей, котрі промовляли до нас із волинських і карпатських криївок у 1950-ті. Саме цей повстанський настрій, повстанський нерв, який знову прокинувся в українців в основі необаченого, неочікуваного для багатьох героїзму у війні з Росією. Тому так важливо для нас зберегти історію про учасників і учасниць підпільно-повстанського руху. Якщо вони житимуть в нашій пам'яті, вони не зникнуть з історії. Вони повернуться до нас в державу, яка буде варта їхнього подвигу. У державу, яку нам сьогодні ще потрібно захистити від російської навали, перемогти агресора, повернути тимчасово втрачених співвітчизників і території, відбудувати країну. Вони повернуться у державу, яку ми зможемо гордо вітати повстанським привітом. Слава Україні! Дякую за увагу!